Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Недосказаної». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям, котрі бажають правду і узнати недосказаної. Тема нинішньої передачі – форум Reopen Закарпаття. Ще 29 липня цього року було сповіщено у Львівському «Твоє місто», що на Закарпатті пройде форум Reopen Закарпаття 7-8 листопада 2020 року. Але чомусь це буде таке важливе саме і для Львова. Організатори форуму Інститут європейської стратегії та підтримки агентства USAID. Що це за форум, чому чужі люди прийшли нас відкривати і хто нас закрив для Києва? Цікавий форум був заявлений, і ми чекали його тематику, і ось далася можливість 7-8 числа ми прослухали виступи учасників форуму і зрозуміли, чому іще 29 липня у Львівському місто «Твоє місто» була така радісна вістка – буде форум в Закарпатті. Цікаво, ми у Львові не проводимо ніякі форуми. Що ж їм так радісно мав бути цей форум? І ось ми слухаємо виступи людей. Нам було важливо зрозуміти, хто цей форум задумав, хто замовник. І ще ми зрозуміли друге, що перед тим, як уже сповістила ведуча, у Закарпатті провели соціологічне дослідження на подані питання учасниками форуму, що вони знали, яка ситуація в краї. Але хоч українські соціологічні дослідження майже все забувають замовними, однак і їх чомусь приховали від нас, слухачів, залишивши його документом для внутрішнього користування форуму. Про що ж наголосили організатори форуму? Головне, прийшли вони у Закарпаття відкрити Закарпаття, знову відкрити Reopen Carpathian Mountains Subcarpathian. Що вони хотіли відкрити? Дійсно, а хто нас закрив для Закарпаття? Ми ж в Україні вже 30 років. Хто їх так послав сюди спішно? Що так перелякало їх? Або їх для того інтересу в Закарпатті? Ведь за 30 років ми ніколи не проявляли прояви сепаратизму. У нас завжди була в повазі українська мова в школах. У нас чувство єдинства всієї держави завжди відбувалося на відповідному, традиційному для закарпатських русинів рівні. Ми все були державотворчим народом як в Чехословаччині, так і в Україні. Але виявилося, що самі учасники відкрили нам оці тайни. І так, на 30-му році перебування Закарпаття в Україні прийшли люди відкрити нас знову для Києва. І що вони хочуть? І ось виступає перший, він говорить, що саме у Закарпатті є потреба порозуміти, що таке ідентичність, як вона формується, і хто цю ідентичність може формувати, і чому цю ідентичність мають формувати другі люди і прийти до нас і учити нас. І ще один момент. Ведуча сповістила нам, що форум розрахований на те, щоб відкрити нові можливості Закарпаття, які раніше не були нібито відомі для центру. І ось Інститут європейської стратегії USAID прийшов і організував цей форум, щоб відкрити перед нами потребу іще раз нас відкрити, а ми, жителі Закарпаття, русини або державні чиновники, так як і колись і я, депутат обласної ради,
завжди писали в центр в Київ письма. Ми просимо Київ звернути увагу на те, що Україна не знає історії Закарпаття. Недавно ми отримали письмо від науковців Києва, котрі кажуть, там уже склалася група учених, які будуть починати вивчати київський Бомонд, вчений буде вивчати історію Закарпаття. Але скільки раз вони починали вивчати історію Закарпаття, зразу переставали, а результати приховували. Чому? А тому, що до сих пір ніхто не хоче відкрити, яку красиву Закарпаття має історію. Причому її історія абсолютно не може впливати якось негативно на Україну і на наше єдинство регіону із Україною. Отже, маємо можливість тепер послухати, що ж думали за нас до сьогодні в Києві. І чому до нас прийшли люди, які, як виявилося, практично нічого не знають про Закарпаття, нахваталися мало там історичних імен, художників, там у період Карпатської України героїв і нічого більше. І ні словом більше не згадували про насущні проблеми у Закарпатті. Отже, Інститут європейської стратегії за підтримки агентства USAID вклав великі кошти, а на нашу думку, форум нічого не відкрив, а ще більше захотів закрити, коли у виступах учасників появилися навіть призови на м'яку силу, щоб Київ давив на Закарпаття.